У житті кожної жінки бувають моменти, коли хочеться бути найвродливішою. Саме тоді у нагоді вам стане салон «Світ весілля Розалія». Сукні для нареченої, вбрання для випускниць та маленьких дівчат, а ретельно добрані аксесуари та взуття довершать ваш образ. Чекаємо на вас за адресою вулиця Генерала Родіонова, 2, поблизу від ресторану «Айше».